Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради України. Тут проходить мітинг профспілок на підтримку аграріїв та на зниження тарифів на комунальні послуги та збільшення зарплат та індексацію пенсій. Тому ми вирішили поспілкуватися з мітингарями і запитатися їхні вимоги. Представтеся, хто ви є і звідки? Ми аграрії з Чернігівщини. З якими вимогами сьогодні тут біля Верховної Ради? Ми підтримуємо ці вимоги, що і решта аграрних працівників, селян. А також хотілося б, щоб уряд і народні депутати від аграрного лобі, як вони себе називають, щоб більше звернули уваги на село, що нема ніякої підтримки для сільського господарства. Засоби захисту дорогі, посівний матеріал дорогий, а підтримки від держави ніякої. Будь ласка, представтеся, хто ви і звідки, з якими вимогами сьогодні тут біля Верховної Ради? Профспілка працівників підприємств малого і середнього бізнесу міста Києва. Вийшли сьогодні, щоб підтримати вимоги Федерації профспілок стосовно того, щоб були відмінені ті податки, які обкладаються пенсіонерів, пенсії, підтримати направлення в тому плані, щоб наступного року ми повернули кошти соціального страхування на основний із напрямків цього фонду – оздоровлення дорослих і дітей, на реабілітацію людей, які постраждали на виробництві і зараз, дуже ви знаєте, багато постраждалих є від АТО. Зараз санаторії знаходяться дуже в плачевному стані, багато із них просто збанкрутіють, якщо їх зараз ми не направимо туди відпочиваючих. Ну, а і головне то, щоб заробітна плата якось індексувалася, бо ті ціни, які зараз ми бачимо в наших торгових центрах, в аптеках особливо, ліки дуже зростають в ціні, і треба якось підтримати працівників, не дати розвалюватися тим галузям. У нас дуже багато потреб в державі, в промисловості, розвитку легкої промисловості, яка зовсім стоїть, розвиток металургійної промисловості, а малі підприємства, вони взагалі на цей час перебувають в такому стані, що вони не зможуть вижити, а це дуже багато людей опиняться на вулиці і не будуть мати змоги вижити в цих реаліях. Просто треба мудрішими бути, прислухатися до наших вимог, а ці вимоги можуть підказати дійсно, бо ми спілкуємося щодня з нашими працівниками безпосередньо. Це не то, що хтось десь щось почув, а те, що життя нам вносить ці корективи, і треба до них прислухатися. Я призиваю, щоб депутати прийшли до діалогу з профспілками і повернулися до людей обличчям. Я позичальник, валютний позичальник Альфа-банку, і прийшла сюди, щоб сьогодні в Верховній Раді наші дорогі депутати прийняли законопроект 1558-1, щоб перевести наші валютні кредити у гривню на дату підписання договору. Просто я, наприклад, брала 85 тисяч доларів, заплатила вже 125 тисяч доларів, 30 тисяч доларів видно, лишилося, і зараз банк присилає мені досудову вимогу на 780 тисяч, і яку просто погасити нереально. У мене двоє дітей, коли банк дзвоне, угрожають вигнати на вулицю, і ні на що не дивляться, ні на які уступки не йдуть. Йдуть на уступки по курсу на сьогоднішній день, під 28 годових, або всю суму погасити зразу. Таких грошей, коштів немає, зараз війна, безробітниця. Мене сократили, я ходжу тепер кожен день сюди, як на роботу, чоловік робить. Ну, коротше, дуже тяжка ситуація в нашій країні. Я маю договор, якщо хочете, покажу вам свій. Ми всі стоїмо з договорами, кожен стоїть за своє. Преса нас не висвітлює, ніхто ніде нічого не показує, все це табу. У нас все хорошо, все прекрасно. Як банки обкрадають людей, то це нічого. Банк «Дельта» лопнув, депозити не видають, 200 тисяч.
а як кредити ти мусиш вертати. Чи можуть люди сподіватися на зниження тарифів та індексацію зарплат та пенсій в найближчий час? Я хочу сказати, що ці законопроекти нами зареєстровані за авторством Юлії Тимошенко. І ми вчора ще мали дуже скандальну розмову з Гройсманом, які вони не хочуть виносити. І дали на через тиждень буде сесія, дали термін уряду зробити розрахунки, щоб по поверху з нами вийти на розмову. Але ми вимагаємо поставити на зал. Хай кожна зараза проголосує, покаже себе. І сьогодні мають бути? Не будуть вони сьогодні. Сьогодні там стоїть тільки відновлення пенсій всім, щоб не було оподаткування пенсій. Дякуємо. Але вони дали негативний висновок.